Добрий вечір. Вітаю всіх шанувальників програми «Під абажуром». Нині все-таки повернемося до вчорашньої сумної теми, хоч насправді вона актуальною залишиться і завтра, і післязавтра. Це річниця пам'яті героїв Майдану, героїв Небесної Сотні. І сьогодні у нас в гостях якраз активний учасник Майдану, тяжко поранений адвокат В'ячеслав Заречнюк. Ну, будемо говорити, я думаю, про все, в тому числі і про сьогодення, але зараз все-таки нагадаємо трошки про минуле. В'ячеславе, так все-таки, що відбувалося, які найяскравіші спогади, і отакі, щоб просто в серці застрягли, як скалка з останнього дня цього, 18, 19, 20? Я на Майдан приїхав 19 лютого. Приїхав за власним бажанням, тому що я знав, що будуть відбуватися події і буде відбуватися розгон. Це внутрішнє було переконання, це була внутрішня ініціатива. І ще завчасно до того я своїй родині сказав, що якщо все-таки силовики застосують недозволені методи, я змушений. Ми вже, мені здається, на той момент були готові, що вони застосують, правда? Це почалося, ну, настільки, от мене зараз, я розповідаю, а от той момент, коли я сказав своїй дружині про те, що я поїду на Майдан тоді, коли будуть розганяти, це якраз день загибелі Нігаяна Сергія. Це був символ Майдану на той час, і ті вірші, які він цитував щиро українською мовою з зовнішністю зовсім не нашою, і те, як він вірив. Ну, не тільки зовнішністю, національністю не нашою. Так. Я вже тоді сказав, що якщо буде відбуватися розгін, я змушений буду поїхати і прийняти в цьому тобто, участь. Тобто, а до того ви там не були? Я Хмельницький Майдан відвідував. Я на Майдані був всього лише один день. Я 19 лютого приїхав, 20-го мене вже повезли. Ось так. Цікаво, так. Ну, я 18... теж більше по Хмельницькому Майдану. Так, я по Хмельницькому. Ми з друзями, з кумами, з однодумцями виходили, підтримували і тішилися. Це спочатку було... Ми з недовірою завжди ставимося до якихось нових подій. Звісно, ми засуджували те, що відбулося 21 листопада 2013 року. Ми обговорювали цю тему і серед друзів, і серед родин, і в гурті, відмічаючи ту чи іншу якусь там дату при зустрічі, засуджували агресію. Ну, зрештою, відбулося те, на що ніхто не сподівався. І невідомо, до чого б призвела ця акція протесту студентів, чи змогли б вони до кінця вистояти. Ну, так. Якби цього не було. Так. Але це відбулося, і ми вже почали спостерігати. Все-таки вік уже достатньо для того, щоб в бій спочатку не встрягати. Угу. Я ніколи не був в жодній з політичних сил і ніколи активно цим не займався. Я завжди займався. Так, стримано. Ну, трошки не так. Завжди був активним учасником, але це в політичній... На політичній арені ніяк не проявлялося. Так. І 19-го я потрапив на Майдан. Мені здавалося тут на той час, що ту кількість грошей, які збирають у нас в Хмельницьку на Майдані і по всій Україні, насправді недостатньо для того, щоб прокормити ту кількість людей, яка зібралася. Я щиро вірив, що там все по-справжньому, і я був приємно вражений, що я не помилився. Ви питали про враження яскраві. Так, я ну тільки, щось я скажу, я таке найбільш разюче, що так, просто так вдарило в голову. Я тільки потрапив туди, я тільки вийшов на Майдан, я ще навіть не визначений був в місці проживання свого, але я відразу туди потрапив, і мій телефон сідав від того, що я телефонував своїм друзям, знайомим, рідним, і говорив їм про те, що вони мусять тут побути. Розповідав, обов'язково. Так. Про ту атмосферу, про ті так. посмішки, про піднесення, те, що це... Піднесення таке, правда? Ну, це було супер. Я такого ніде в житті не бачив. Так. І насправді це саме яскраве враження від того, що я побачив. Ну, один з прикладів.
я чомусь на той час ніколи не пробував чай з лимоном і імбірем. Ну, якось так вийшло. Я не знаю чому, і не прибічник кави, і не чай, але зрештою. Приходить до мене, ми були на якомусь передньому плані, на одній з барикад, не ми, а я. Тому що я насправді нікого не знав, я їхав ні до когось, я їхав за власним бажанням. Приходить дві дівчини і в руках тримають 6-літрову звичайно, від звичайної джерельної води флягу, але в ній, ну, вже потім з'ясувалося чай. Запропонували чай з імбірем і з лимоном. Ну, він там постійно так, вживався, так. Я це знаю через те, і що мені наливають сама в прозору склянку, ні, стакан чай, і я дивлюся на руки цих дівчат, і вони покрилися пухарями. Кажу, що це таке? Кажуть, ну це ми цілий день носимо, кипяток лємо, і... а вони з посмішкою відповідають, не жаліються ні на що, це було настільки класно, а потім, як я ще спробував цей чай з імбірем, ну, він в мене тепер, ну, тепер супер, вже в фаворі, клас. В фаворі, так, так? У мене вдома в холодильнику постійно імбір і лимон, так. Ну, на той момент це дуже було важливо, тому що я, наприклад, якийсь час розносила ліки на Майдані і знаю, що саме, ну, багато було таких захворювань, чисто, так. Маю на увазі, там, в когось соплі, ОРЗ, в когось горло болить, і через те якраз імбір з лимоном супер. Це було те, що треба. Так. Це саме яскраве. Ну, ось. А вже, от мене просто, чесно кажучи, це трошки дивує. Я хоч, наприклад, їздила все-таки з друзями, якось поїхати самому, це так... Завжди... Це якийсь вияв героїзму, чи що це взагалі було? Ні. Це просто... Я собі поставив за мету врятувати хоча б когось, коли відбулися події 18-19 лютого, Маріїнський парк. Розгон демонстрації з 18 на 19, але я вже про нього дізнався, коли їхав в потягу. До речі, коли я сідав в потяг, на залізничній станції я зустрів співробітника Служби безпеки України, який стояв з футляром, з снайперською гвинтівкою, і в мене навіть є відео, фотографії точно є, з цими кадрами. Він мене впізнав, тому що ми по своїй роботі чи по захопленню однозначно стикалися. Він закрив свою голову чи прикрив, намагаючись сховатися шапкою. Це було 18 лютого, так. І... Тобто він теж їхав в Київ? Так, так. Він їхав в Київ, і в мене ці світлини є насправді. Чому мене вразило постать людини, яка стоїть з футляром? Ну, в футляр можна все що завгодно засунути, але вона по своїй структурі мала ручку зсунуту не по центру, а в сторону. Тобто свідчило про те, що там є гвинтівка з прикладом, який перевішує в будь-якому випадку. Яке ставлення було в той момент до цієї людини? От зараза там. Ні, не було. Я... Взагалі я... була така ненависть от все-таки до тих, ненависті не було, я просто фіксував. Боку? Я просто... мене ненависть виникає, може виникати лише по відношенню до людей, які мені щось погано зробили. На той час не так уже і стріляли. І я чомусь же знімав його, я не пам'ятаю, чому я його знімав, але все-таки в мене ці світлини залишилися. Я знав, що на Майдан підтягуються силовики, я знав, що буде розстріл, ну, судячи по тому, що відбулося. Напевно, так воно і формувалася ця думка, чому ж я його знімав? Ми собі так думали, може, на підсвідомому рівні, правда, але на свідомому цього все-таки ніхто не чекав. Та ні, що таке буде просто як... Ну, реальний розстріл. Останніх 10, чи 15, чи 20 років тої незалежності нашої, яку ми мали, ну, в лапках, звісно, ця незалежність, тому що агресія Росії відчувалася на кожному кроці, і та влада, яка керувала влада нашу... Влада від Бога. Да, звісно, однозначно, і для людей. Да. Все говорило про те, що ми йдемо в напрямку колонізації України, не більше, не менше,
І той політичний бумонт, який мав по декілька паспортів, в тому числі Російської Федерації і інших країн, які там для того, щоб мати намір втікти, не просто ж так паспорти ці роблять, щоб мати намір втікти. А хто хоче втікти? Той, хто робить біду. Ну, все вставало на своє місце. А як момент поранення оцей відбувся? Зненацька. Ну, так. Де ви в цей момент були? Верхня станція метро Хрещатик, от там, де зараз стоїть монумент, хрест, там, де саме найбільше загинуло на Майдані, на Інститутській, біля Ігоря Ткачука, як уже зараз з'ясувалося, якого вбито було на місці, йому влучили в голову. Я з двома щитами. Переді мною, це зараз я вже по відео. А до речі, так були в цьому в каски все-таки? Так, звісно. Ну, там ми вже всі тоді знали, що треба каски, ті в мене теж є. Да. У мене була парашутна, я займався парашутним спортом, у мене була каска. Дорога, італійська, кучу грошей, але я ж мав захистити себе. У мене був лижний костюм, якийсь там з моїм товаришем Черком Сергієм. Ми напередодні придбали якісь там підлокотники, налокотники, наколінники. Для того. Він теж збирався зі мною їхати, але дуже мене просив їхати 20 лютого, тому що 19 лютого у нього доньки день народження. І він мене просто благав. Він мене на ЖД вокзал відвіз в Хмельницький. Тоді якраз починалися події біля СБУ у Хмельницькому. Ну, ми ще до них повернемося, так, тому так, що це, так, власне кажучи, зараз тема, яка активно обговорюється серед людей. І вона не зовсім однозначна, тому що час проходить, і люди вже зараз думають трохи інакше, ніж вони, припустимо, думали в той момент саме на місці 19 лютого біля СБУ. Оскільки 18-го відбулося побиття в Маріїнському парку, біля Верховної Ради, куди люди прийшли, ну, з мирним протестом. Ну, і вже загинув наш Артем Мазур, так, якраз отримав поранення. З 18-го він отримав, він вже загинув, так. От тоді і сформувалася потреба в придбанні якихось захисних, ну, щось. Ну, добре, але ви серйозно думали, що у вас лижна ця, що як там, вона від шапочка? Ударів кийками, так. Від ударів кийками, так. Я ж не дарма наголосив увагу, що це був дорогий шолом, специфічний, який передбачає захист, насправді, дуже серйозний. Ось, тому я був впевнений. Так, то ви з двома щитами і пробираєтеся куди? Як там це все? Вже було на той час, по відео я вже з'ясував, що поранено мене о 10:02. Я ці щити знайшов біля Жовтневого, де тоді вже палав автобус спецпризначенців. Ніяких намірів, окрім як врятувати чиєсь життя, витягуючи, я і не мав. Проти зброї я в минулому служив війська спеціального призначення. Я знаю, як, що, до чого, як відбувається. І в мене було одне питання, чому там люди без захисту і лунають такі постріли. Інтенсивність, щільність якого була настільки високою, що навіть зараз, переглядаючи відео, ну, складається таке враження, що цих снайперських груп була не 2-3, а вони сиділи в кожному вікні. І з щитами я йшов на Інститутську, де вже були поранені, вбиті. Якраз переді мною витягнули Парасчука Юрія з Харкова. Ну, на цей час, я вже знаю, знову ж, фіолетові курточці, це постать, вона на всіх кадрах відео, які знімалися. Він вже був мертвий. І я вже Парасчука Юрія, коли ця черепашка, так називаємо, тих хлопчиків молодих, які, долаючи свій страх, витягували тих поранених, їм честь і хвала. Вони врятували, насправді, дуже багато життів. І я знаю, що більшість з них після закінчення подій на Майдані і початку російсько-української війни пішла воювати, захищаючи нашу батьківщину. Ось оці хлопці, долаючи свій страх, а в очах цей страх був, ну, просто яскраво виражений. Вони захищали щитами те, що не захищається від куль, і вони захищали
не себе, а того, кого волочуть. Ви про яскраві моменти. Ну, мені було дуже боляче, коли мене тягнули, мені перебили праве стегно в верхній частині ноги, там, де, ну, зрештою, біля тазу. І багато крові. Було, так. І я мав намір, коли тягнули Парощука, я навіть на відео пропоную ще для того, щоб положити Юрія і далі підняти його і швидше тягнути чи нести, тому що тягнути насправді довго. Він зачіплявся за щось, там маса було гілок, бруківки, і це створювало певні незручності. І коли хлопці, не прислухавшись до моєї рекомендації чи там прохання, понесли чи поволокли Юрія Парощука далі, я вже з щитами піднявся до верхньої станції Хрещатик, якраз до цього, де зараз стоїть монумент по вулиці Інститутській, і за щитами, ховаючись, намагався розгледіти, звідки все-таки ведеться стрільба. Ну, це чисто вже по-військовому, я маю на увазі, що маючи досвід. Спортивному, військовому, як завгодно, або інстинкт самозбереження, або, ну, зрештою, спочатку для того, щоб ввізатися в бой, треба з'ясувати сили противника, так? Ну, ніде не було, я його ніде не бачив, на барикадах нікого насправді не було, я не бачив. Тобто стріляли здалеку? Так, звісно, стріляли здалеку, стріляли з дахів, про це свідчили і залишки на стовпах металевих, з нахилами, саме звичайне знання фізики там, да, чи балістики, мінімальне знання вказувало про те, що стрільба ведеться зверху. Ну і як би там не було, барикада знаходилась також зверху, тому що Інститутська донизу. Похила так вулиця. Але це було занадто вже, щоб такі постріли чи такі сліди залишалися від барикади. Це однозначно велася стрільба з дахів. Ну, ось, в принципі, я присів і один-другий раз там перемістився, з'ясовуючи в одну і другу сторону, звідки ж може бути стрільба, для того, щоб в першу чергу захистити себе. Надати допомогу можна лише в тому випадку, якщо сам залишишся живий, так? Так, інстинкт самозбереження якраз змусив присісти за щитами. Щити потрібні були для того, щоб не було влучних пострілів в якийсь там важливий орган, так? І, можливо, так і відбулося. І в якийсь момент я відчув, що от між двома, як уже потім з'ясувалося, і зараз я дивлюся, куля пролетіла між двома щитами. Вони стояли так. Ну, хтось влучно влаштував собі тир, в якому відпрацьовував свою майстерність не більше. Тому що там не було якогось співчуття, ну, про що ми говоримо, 47 людей тільки 20 лютого загинуло і на тому місці, на тій Інститутській. І тим більше, так? Коли там влучували, наприклад, просто в серце, просто або просто в голову. Просто... Да, тобто це однозначно вже на те, що однозначно. На смерть. Вони просто займалися, тренувалися. В спецпідрозділах є вправа, які займаються снайперською справою. От, ти не готовий, поки мова не йде про живого. Mm-hmm. Якщо вже є живий, значить ти такий снайпер, який... Ти вже молодець. Так, да. Ти вже рахуєшся і снайпером. І тут вже поранення, так? Несподівано. Розвернуло. Я почав накриватися щитом для того, щоб знову ж не було влучних поранень, а добивали однозначно, тому що і Абаєв Олександр, і Панченко... Ні. Панченко Анатолій, так. Отримали по декілька куль. Ні, Панченко, Панчук. Здає. Панчук Анатолій, так. Та, ну, йому так. Нирки. Одну, так, нирку йому, так. Да. У Абаєва взагалі три кулі. І стріляли, куля пролетіла через шию. Так. Це вже потім. Ну, ми познайомилися в лікарні в Любліні, коли мені робили операцію. Тут ще одна історія з тим Абаєвим, але ми повернемося до неї. Тобто це насправді таке злиття доль. Ну, так. Я розкажу, закінчу так, про події 20-го.
Я накривався щитами, щоб не було влучного розстрілу, який Бог змилувався наді мною. І це хтось насправді відволік снайпера. Ну, напевно. Я не міг знайти снайпера, тому що не було листя на гілках дерев, а були лише самі гілки. І в розрізах гілок, які хиталися від вітру, оці постаті чи якісь там силуети в цих вікнах, вони зливалися. І однозначно сконцентрувати свою увагу чи сфокусувати її. А що би це вам дало? От ви би сфокусували увагу далі. Принаймні, вибрав би позицію, там, чи сховав бися за деревом, під іншим кутом, чи. Ну, ми ж говоримо про спеціальну підготовку, ну, так? Я намагався її використати, не більше, не менше. Але не допомогло. Та ні, ну, якщо по всьому, мені здавалося в перші дні, що мене лучили з ресторану, з готелю «Україна». Я відверто кажу, тому що я був переконаний, що захист мій і ховання за тим нахилом, за бруствіром того верхньої станції метро Хрещатик дозволяло мені уникнути такого поранення. І в мене склалося перше враження, що все-таки стріляли з України. І якраз є свідчення людей, які бачили, що розстрілювали майданівців також з України. Так, це відомий факт. Так. Але взагалі от зараз ви переживаєте часто цей момент тут саме? Ні. Ви згадуєте нього? Ні. Ні? Ні. Це просто як те, що минуло і забулося? Це, так. Слава Богу. Так. І далі було, я так розумію, лікування? Далі було лікування. Досить тривале. Скільки часу? Півроку. Півроку, поки спочатку робили операцію в Польщі. Угу. Мої друзі, коли я знаходився в Києві, зрештою все почалося з необхідності надати мені допомогу якісну, і на той час виникала потреба подітися десь з України, тому що на той час ще були переслідування, невідомо, що мало відбуватися далі. Тобто це друзі організували переїзд в Польщу? Так. Ні, не так. В палаті, в якій я знаходився, це 12-та лікарня, клінічна лікарня Київська під Висоцького, куди мене привезли. Мене лікарі запевнили про те, що вони не віддадуть жодного з майданівців, не пропустять правоохоронні органи. Я собі слабо уявляв, як це можна не допустити, але зрештою вони запевнили, що вони будуть тримати мене в палаті інтенсивної якоїсь там хірургії чи реанімації. І вони дотрималися своєї обіцянки по декільком причинам. По-перше, вже на той час був переломний момент, і ніхто не вишукував. І більше того, ми знаємо про втечу більшості з спецпризначенців. А по-друге, що дуже вразило, знову ж, навколо 12-ї лікарні під Висоцького дві доби чергували молоді хлопці і дівчата, і біля 200 чи 300 людей, які охороняли тих, кого це. Коли мене вивезли, я не знаю, кудись мене там мали перевезти, і ці дівчата і хлопці, які ніч відстояли, просто спали без карематів, без нічого в коридорі на цьому бетоні. Угу. Це теж супер. Це те, що я згадую, зараз згадав, воно мене прямо так. Це насправді великий людський клас, подвиг, правда? Супер, да. От воно само усвідомлення. Да. Тобто виходить насправді, що це тільки радість. Тобто Майдан, в принципі, це здебільшого радість. Радість самоусвідомлення, радість того, що ми нарешті відчули не чужими себе один одному. Однозначно. Я цим людям вдячний, як і більшість тих, хто це побачив. Можливо, хтось на це дивився під іншим кутом, але у мене вже вік такий, що я можу собі дозволити на ці речі дивитися саме так, як я розказую. Для мене це вразило. От, зрештою, з огляду на те, що
з нашої позиції українців «Моя хата з краю», так, ну, що їм можна, чи яка необхідність їх змусила бути присутнім, можна було б прийняти участь в Майдані, але зрештою вони зробили свій вибір і вони прийшли охороняти тих, хто загинув. Це вибір всього-навсього. І цьому вибору, от ми говоримо про потребу чи не потребу, про досягнення якоїсь цілі чи ні, оце ціль, єдність. Це... Тобто це перемога Майдану? Так, це заслуга, перемога. А які ще, В'ячеславе, перемоги Майдану? От зараз вже все-таки три роки минуло. От ми бачимо, є багато нарікань. Тут всі кажуть, що от біда, нічого хорошого. Це так? Ні, звісно, ні. В нашій розмові я вже чіпляв тему. Імперських планів Росії, про те, що нашою державою керували, інакше як виродки, я їх назвати не можу, передягнуті в ці овечі шкури. Та інколи й не передягнуті, мені здається, що напряму, вони нічого не приховували. Саме так, ну, це саме головне завоювання Майдану. Як хто б там про що не говорив, ми здобули справжню незалежність. Питання в тому, що ми не знаємо, як з нею, що з нею робити. Так. Ми ту незалежність здобули, а далі що? Ну, напевно, нікому б не хотілося повернути цей тоталітарний СРСР. Ну, напевно ж, нікуди. А якби це був крок на схід, на зустріч Росії, це було б саме так. Ми бачимо. Ну, це там... риторика Путіна, він СРСР – це його мрія. Ну, хай буде собі, хай собі кого хоче, там, з китайцями в цю гру грається, чи ще з ким-небудь. Але, зрештою, на сьогоднішній день є вільна країна, незалежна, навіть якщо на папері, навіть якщо з продажними політиками. Але, зрештою, у неї, якщо це вільна і незалежна, то в неї є право вибору. Змушувати йти туди чи в іншу сторону, примушуючи політиків, які не радяться з народом, а народ уже сказав, ні, не так. Спочатку показали цукерочку, а потім пішли в іншу сторону, так? Обіцяли євроінтеграцію, а тут, ну, що стало причиною? Обман керівництва, держави. Ну, тому говорити зараз про те, що це було якось даремно, ні в якому разі. І навіть оця особиста драма, потім півроку в лікарні, воно не впливає на ваш, в принципі, враження і вибір? А воно не може впливати. Я вважаю себе сильною людиною. І жити минулим можна тільки спогадами про ту чи іншу подію, про друзів, яких втратив, шкодувати про це. Але жити і шкодувати про те, що з тобою сталося. Ну, це ж був мій вибір, повертаючись до нього. Звичайно. Якби я його не зробив, я би зараз тут біля вас не сидів би. Або взагалі не сидів би. Так теж могло бути. Могло би. Могло, так. Ну, але ви би були тоді героєм. Це... Не знаю, краще, правда, чи це краще... когось втішає. Тому що краще живемо, ніж героєм. Краще обнімати свою дитину і тішитися, що він має батька, дивитися, як він росте. І спробувати дати йому якусь надію, чи впевненість, чи... В завтрашньому дні. Однозначно. Тому що, як би там не було, не хотілося б, щоб якийсь другий дядько виховував мою дитину. Я вважаю, що мені просто повезло, або ангел-охоронець, який мене рятує часто, я йому дуже вдячний. І Бог все-таки є, значить, моя місія в іншому якась. Ну, мені здається, що це ми, правда, ще ні про що не поговорили, але, власне кажучи, ефір уже наш збіг. І мені здається, що це гарне закінчення його, правда? Так. Залишайтеся з Божим благословенням. До побачення, до зустрічі.